Всім привіт! Як ви бачите, інтер'єр позаду трошечки змінився, і все це пов'язано з переїздом в зв'язку з... Всі ми розуміємо про що. Але сьогодні я вирішила трошечки прикрасити наші будні. Оскільки при переїзді я майже нічого зі своєї косметики не брала, мені довелося щось купувати тут заради контенту. І сьогодні головним гостем на тесті буде ось така палетка від Revolution Birds of Paradise. Насправді я вперше буду відкривати цю палетку, і у цієї палетки є більш дешевий аналог. Він менш пігментований, але там є чорний колір, на відміну від цей. О май гад, вибачте мене, але це прекрасно. Оці всі кольори просто неймовірні. Оп, пожили і хватить. І ще дуже зручно те, що тут є ось таке чудове дзеркало, оскільки в мене дзеркала зараз немає. Також я придбала найдешевший пензлик для макіяжу, який я тільки змогла тут знайти. І він коштував 2 євро, тобто 60 гривень. Для початку я наношу консилер. До цього я вже випробовувала цей консилер, і він занадто легкий. Навіть якщо тобі здається, що ти наносиш багато засобу, насправді він нічого не перекриває. Наразі я буду використовувати цей консилер як базу під тіні. Та фіксую його пудрою. Вау, оце я розумію пігмент. Побачимо, як воно буде розтушовуватись. За допомогою жовтого, помаранчевого та червоного кольору створюю градієнт. Консилером створюю основу для наступних кольорів та підчищаю. Зараз я наношу відтінок Take Flight. Реально, ця палетка дуже пігментована. Я не переймаюся за нижню повіку, оскільки потім я це все буду підчищати консилером. Зараз я буду використовувати відтінок Macao. Сподіваюсь, я правильно називаю ці назви. Якщо неправильно, то когось це хвилює. Я його наношу на середину. Тут є 2 фіолетових відтінки. Один має теплий підтон, а другий більш темніший та йде до синіх підтонів. Я буду використовувати відтінок Adventure та наношу його на зовнішній кут повік. За допомогою пальців я наношу один з шимерних відтінків на внутрішній куток ока. Найбільше відкриття, яке я зробила за це відео, це те, що я сумую за своєю косметикою, за своїми пензликами для макіяжу і просто по нормальному освітленню. Поки що виходить щось таке, я вирішила розділити верхню і нижню частину, так воно, мені здається, виглядає більш гармонічно. Розділення я робила за допомогою ось такого малесенького пензлика від помадки для брів та міцелярки. А тепер я буду робити макіяж свого обличчя. Консилером я підчищаю зону під очима та оце розділення. За допомогою пудри я фіксую тон та консилер. В мене немає підводки, але в мене є туш і оцей маленький пензлик. Спробуємо. Я гадаю, що таким способом вийшло досить непогано. Як ви бачите, у якості підводки вона себе показує чудово, спробуємо її на віях. Не дивлячись на те, що ця туш така дешева, вона реально стала моїм фаворитом. Мені здається, я тепер завжди її буду використовувати. Але кажуть, що не варто судити туш по першому її використанню, оскільки перші 2 тижні після відкриття вона може показувати просто феєричні результати, а вже пізніше вона сохнеться і, можливо, результат буде не такий дивовижний, але побачимо. Контурінг я буду робити палеткою тіней для брів моєї мами. О май гад, мені здається, це чудово, весь цей мейкап. І він мені реально подобається. Відтінок VK я наношу на нижнє повіко та фарбую нижні вії. О май гад, це просто щось нереальне. У якості хайлайтеру я використовую кремовий відтінок Fiesta. З дому я все ж таки теж щось привезла, і це моя новенька помада від London Professional у відтінку 04. Боже, як вона пахне, це просто щось. Я наношу її у центр своїх губ. І тепер пальцями, таптуючими рухами, заповняю всі губи. Насправді я хочу щось більш рожеве, тому я використовую залишки рожевих тіней. Все виходить якось дуже матово, тому я вирішила використати просто свій бальзам для зволоження. Я вважаю, що макіяж вийшов досить непоганий і можна зробити висновки на рахунок палетки та інших засобів. Почнемо з дизайну. Дизайн просто бомбічний. Упаковка така алюмінієва, і я можу не хвилюватися. Якщо моя палетка впаде, то шанс розбитися набагато менший. Тут є 13 матових кольорів, і вони всі дуже класно пігментовані. З мінусів цих кольорів я помітила, що вони місцями трошки плешивлять. Але це можна виправити шляхом нашарування кольорів. Також
Також тут є 3 кремово-шимерних відтінки, які просто чудово використовувати як хайлайтер або зробити невеличке сяйня на очах. І мені здається, що їх можна використовувати навіть без такого яркого макіяжу, а просто в повсякденному житті. Також тут є 2, на перший погляд, дуже класних блискавичних відтінки, але чесно, я не розумію, як їх наносити. Тому що нанести отак на пальці, да, воно гарно. Але якщо ти намагаєшся перенести кудись сюди, вони дуже сипляться і лягають вони також дуже нерівномірно. Пізніше я спробую використати це як глітер і результат опублікую в своєму інстаграмі. Отже, підписуйтесь. Господи, ці блискітки просто усюди, вони під нігтями, і я не можу їх звідти забрати. Це просто якийсь жах. Окрім цих 2 відтінків, тут є ще один мінус, а це немає чорного кольору. Я вважаю, що в таких палетках обов'язково має бути чорний та білий колір як база. Завдяки чорному кольору можна зробити більш глибокий макіяж. І ось цього тут не вистачає. Хоча у дешевому аналогу є чорний колір. Туш від Essence I Love Extreme Crazy Volume. Це міні-сайз, але я не бачила там більшого розміру, можливо, потім подивлюсь. І вона просто бомбезна. Просто подивіться на цей ефект. Мені дуже подобається. Це один шар, і він мене просто здивував. Може, це я якась криворука, чи цей дешевий пензлик справді не виправдав моїх очікувань. Консилер Rival Love Me у відтінку 02 Vanilla. Чесно, до цього макіяжу я його використовувала у повсякденному житті, наносила зовсім трішечки, і він мені взагалі не сподобався. Він спадав, забивався. Але зараз, коли я нанесла його більшу кількість і на тонуючий засіб, то мені дуже сподобався результат. Так, він трохи забивається у зморшки, але це не категорично. В принципі, це все з моїх новинок. Ось такий макіяж у нас вийшов, як то кажуть, з гімна та гілля. Дякую, що подивились це відео. Будь ласка, залиште коментар, підпишіться на канал і всім па-па!